школі з села Малий Кунинець 5 кілометрів ходять на навчання. Чому так сталося? Тернопільські науковиці долучились до акції «Наукою вишиваємо Україну». Маріупольський поліцейський переїхав до Тернополя через війну. Як йому вдалося виїхати та що допомагає не сумувати за домом? Матір трьох школярок Надія Сенчишин зібралася з односельчанами, щоб вирішити, як довозити дітей до школи, адже шкільний автобус сюди не приїжджає. 22-й рік, з вересня місяця, нам обіцяли автобуса, дадуть 1 жовтня. Автобус нам надали, щоб довозив дітей до школи, 1 грудня. Автобус возив до канікул, до 30 грудня. З 30 грудня по 1 лютого в них були канікули. 31 січня в 6 годині вечора нас батьки повідомили, що діти завтра йдуть пішки в школу. Вчора я своїх дітей до школи не пустила, так само, як і багато батьків. У селі Малий Кунинець проживає 24 дитини шкільного віку, каже місцева жителька Віра Федючок. У мене двоє дітей так само, ходить до школи. Одна ходить в 8 клас, друга ходить в 3 клас. Потрібно автобуса. Ми тут зібралися заради автобуса. Вчора моя дитина одна ходила до школи, а друга була вдома, бо не було чим. Старша пішла до школи, а молодша лишилася. Сьогодні поїхала зі сусідськими дітьми до школи, бо було чим. А назад не знаю, чим їх забрати. Діти Юлії Горобець йдуть до школи годину. Додому приходять все по 4-5. Змерзли, змокли, як коли. Ноги болять, то як то сумка, книжки, 5-6 книжок. Відстань від села до Великокунинецької гімназії, у якій навчаються діти, 5 кілометрів. Ото поле і наші діти. Дорога дуже у нас гарна, ідеальна, але їхати діти не мають чим в школу. Дуже страшно пускати дітей, бо і тут машини їздять, дуже скоро їздять. І дуже страшно, бо є дуже багато собак диких, що можуть і напасти дітей зі школи. Ангеліна Сенчишин навчається у 6 класі. Розповідає, інколи пропускає уроки, бо немає чим приїхати до школи. Добираємося, ну як то сказати, і як коли інколи мама викликає машину, а інколи буває таке, що от, знаєте, до школи неможливо піти, бо мама типу, або грошей, ну, вийде так, що немає чим заплатити, або іще щось. Школярка каже, не хоче вчитися з дому. Краще з друзями, бо часто буває таке, що, наприклад, виключить світло і от ніяк. Типа, а з друзями то набагато веселіше, знаєте, типа, разом в компанії. У Великокунинецькій гімназії навчається 90 учнів, з них 18 потрібен довіз із Малого Кунинця, каже директорка Ольга Баран. Автобус не їздить, тому що не відбувся тендер на підвезення дітей. Зараз знаю, що все доопрацьовується. В найближчий час, я думаю, все буде вирішено. У нас з понеділка заплановано батьківські збори. Ольга Баран розповідає, діти, які не можуть доїхати до школи, мають можливість навчатися онлайн. На час, коли немає автобуса, батьки пишуть заяви і ми організуємо дистанційне навчання. Єдина проблема, що це може бути відключення світла. Ну то тоді, в той момент, коли буде світло, то будемо організовувати навчання. Начальниця відділу освіти Вишнівецької селищної ради Марія Погранична каже, минулого року довезення дітей коштувало громаді 2080 гривень на день. Це був маршрут Малий Кунинець, Великокунинецька гімназія. Тоді автобус, цей самий перевізник, їхав у хутір Кривчики. Він так, це неофіційна така назва, хутір Кривчики, і довозив дітей до гімназії у селі Кривчики. І відповідно у зворотньому напрямку вже. Ця відстань в одну сторону 26 кілометрів і відповідно в дві сторони це 52 кілометри. Орієнтовно така послуга коштувала 40 гривень за кілометр. За такі гроші перевізник, який возив дітей до школи минулого року, цьогоріч працювати не погодився, розповідає Марія Погранична. Наразі цей перевізник сказав, що він не готовий возити дітей, тому що це дуже відповідально і абсолютно нерентабельно для нього. Але будемо говорити, ну, будемо сподіватися, що закупівля пройде і комусь таки буде цікаво возити дітей, тому що нам це потрібно. Анастасія Кисіль, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопільщина. Тернополянина з наркотиками помітили поліцейські та кінологи, які патрулювали вулицю вояків дивізії Галичина. 26-річного чоловіка затримали, коли він розкладав наркотики по сховках. Маєте при собі заборонені речі, так? Так, маю. Які саме? Альфа. Для чого вам були дані речі? Розставляв. Розставляли закладки, так. На таксі. На лінію 102 надійшло повідомлення від працівника поліції про те, що на території залізничного вокзалу, що у місті Тернополі, поблизу колії номер 5, було виявлено жителі міста Тернополя 1996 року народження, який зберігав при собі речовини, зовні схожі на наркотичні.
За словами слідчої Тернопільського районного управління поліції Вікторії Полянської, закладником чоловік влаштувався через інтернет. Він розповів, що періодично отримував посилки із наркотиками, розфасовував і розносив по вказаних місцях. За одну закладку отримував 100 гривень, а за день міг заховати майже 20 пакунків. Співпрацював із двома інтернет-магазинами. Йому оголосили про підозру. Правопорушника було затримано в порядку статті 208 КПК України, внесено відомості до єдиного реєстру за частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України. Минулого року чоловіка вже судили за цією статтею. Тоді у нього вилучили наркотиків на 100 тисяч гривень, розповіла Вікторія Полянська. За її словами, тепер поліцейські шукають постачальників наркотиків. Ганна Кісіль, Суспільне новини, Тернопіль. У Тернопільському педагогічному університеті науковиці-майстрині презентують результат кількамісячної роботи, вишита борщівським орнаментом мапа Тернопільщини. Таким чином, тернопільські вчені долучилися до проєкту «Наукою вишиваємо Україну». Його ініціювала Рада молодих учених при Міносвіти. Під час проєкту науковиці різних регіонів України вишивають мапу розміром 3 на 5 метрів, розповідає заступниця голови Ради молодих вчених педуніверситету Юлія Костюк. Вона каже, вишивала південь Тернопільщини. Я останній раз в школі вишивала, от, то вже багато часу пройшло, от, але кілька хрестиків вдалося. Я долучилась в першу чергу як заступник голови Ради молодих вчених, от, а так то я займаюся українською мовою, тому власне дуже близько перегукується українська ідентичність, українська вишивка, українська мова. От я займаюся, я досліджую суспільно-політичні неологізми. І як їх використовують в інтернет-комунікації, тобто я читаю все те, що ви там на Фейсбуці пишете. За умовами проєкту, кожна область має бути вишита притаманним йому орнаментом. Загалом до проєкту «Наукою вишиваємо Україну» долучилися кілька сотень професорів, викладачів, аспірантів та доцентів із 24 регіонів країни. Таким чином, організатори хочуть показати єдність науковців, каже координаторка проєкту на Тернопільщині Оксана Горин. Дуже рада, що до проекту долучилися всі регіони, включаючи ті території, які зараз тимчасово окуповані. Це, наприклад, Луганська область, Херсонська область. Науковці звідти вони не мають можливості працювати в своїх рідних альма-матер, але вони долучилися до проекту з тих регіонів, де вони зараз тимчасово перебувають. Тому це дуже важливо, що незважаючи на такі умови, люди все одно долучилися і все одно працюють і разом. Цю вишиту мапу області передадуть до Києва, де з'єднають її з іншими регіонами України. Тоді її планують передати до Верховної Ради, розповіла Оксана Горин. Оксана Максимлюк, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль. 31-річний Ігор Ковальов переїхав до Тернополя в березні минулого року. До початку повномасштабного вторгнення працював інспектором у місцевому відділку патрульної поліції. Коли Маріуполь окупували російські війська, вирішив поїхати з рідного міста. Фашисти організовували евакуацію в Росію. Вони казали, що є два маршрути виїхати в напрямок України і в напрямок Росії. Але в напрямок України це блокується Україною і з тої сторони розстрілюються люди. Хтось це вірив і туди не ризикнув. До кінця не був упевнений, чи вдасться виїхати з окупації, каже Ігор Ковальов. В напрямок Запоріжжя Україна зробила зелений коридор. І хоч там рашисти блокували, але люди все ж таки виїжджали. Слава Богу, мене не виявили, що я поліцейський. Це нам така ситуація. Або ти працюєш з нами, або ти зрадник. Я розумів, що треба вибиратись. Щоб виїхати на підконтрольну Україні територію, треба було проїхати 30 блокпостів, розповідає чоловік. Питали там, дивились телефон, то все, роздягали, дивились татуювання. Я в жовтні, 14 жовтні, зробив татуювання собі на руці українське. Один там докопався, а це хрест, крест какой-то у тебя там, щось там до цього. Але вони не розуміли, що це вишиванка. Розумієте? І це мене врятувало, їхня тупість. Серед речей, які взяв із собою, виїжджаючи з Маріуполя, фото учасників улюбленого гурту «Скрябін». Це одна із найцінніших речей, тому що в 2010 році був концерт в Маріуполі біля драмтеатру, був День Європи. І от Кузьма Скрябін написав це Ігору і його підпис. Так. Дуже, для мене дуже символічно, я взяв з собою в Тернопілі, висить в мене.
як оберіг. Загибель Кузьми Скрябіна 8 років тому стала для нього справжнім потрясінням, розповідає Ігор Ковальов. Тоді на пам'ять про свого кумира він написав йому вірш по святу. Згодом разом із друзями поклали його на музику. А незабаром Ігореві зателефонувала мама Андрія Кузьменка. Відтоді, каже чоловік, спілкуються майже щодня. Напередодні 8-ї річниці загибелі Кузьми жінка розповіла, як переживає втрату сина. Я вже не переймаюся тільки своїм горем, я переймаюся всім. Як читаю телефон, я хвора. Як це буде, що то буде, як ті хлопці виживають в окопах, як нам взагалі вижити в тому. І як Андрій ще сказав, що ото слово «сука» – війна, і вона прийде, і в кожній двері постукає церковним дзвоном. Ви розумієте, як? Це було 14 сказано. Саме мама Скрябіна допомогла Ігорю Ковальову знайти житло у Тернополі. Чоловік живе на одній з центральних вулиць міста. Служить в патрульній поліції Тернополя. Пригадує, як розпочав кар'єру поліцейського. 16-й рік, Маріуполь, травень місяць, ми стояли там на присязі. Віддали присягу українському народові і працювали. Тимчасово знаходжусь тут. Скажу чесно, місто набагато безпечніше, ніж Маріуполь. У вільний від роботи час чоловік прогулюється набережною Тернопільського ставу, робить фото на пам'ять. Для мене це Приморський район Маріуполя, це Азовське море. Мені подобається Тернопіль, але все ж таки очікуємо і чекаємо. І рахуємо дні, коли повернемось в Маріуполь після деокупації. Любов Гадомська, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль. Нові українські короткометражки презентували тернополянам у креативному кластері на пошті. Серед стрічок нової української хвилі – анімаційні та документальні. Це роботи переможців кінофестивалів, розповіла співорганізаторка показу Марічка Юрчак. За її словами, у програмі 11 фільмів, які на екрані вперше. Організовує показ Довженко-центр. 50% від вартості квитка перераховується саме організатору. Це підбірка з 11 різних за жанром, за форматом і анімаційних, і документальних, і ігрових фільмів. І особисто я дуже люблю короткометражки, тому що якщо тобі сподобався фільм, ти отримав насолоду, а якщо не сподобався, то нічого страшного, за кілька хвилин вже буде інша стрічка і інші враження, інші емоції. Тому я сподіваюся, що тернополянам сподобається. Попередньо ми вже продали 50 квитків. Марічка Юрчак розповідає, запустити кіноальманах «Нова українська хвиля» планували навесні 2022 року. Через повномасштабне російське вторгнення презентацію відклали. Я дуже люблю ходити в кіно, стараюся ходити щотижня. Також дуже люблю українське кіно і дуже люблю дивитися його легально. Тому прийшла сюди, щоб подивитися українські короткометражки і підтримати Довженко центр. Мені дуже імпонує кінематограф, зокрема український. Ми знаємо, особливо ситуація, яка недавно відбувалася з Довженко-центром, і мені особисто хотілося підтримати таку ініціативу, тому що український кінематограф потрібно розвивати, його потрібно дивитися і потрібно вкладати, щоб ми виводились на світовий рівень і нас бачили, замічали. Людмила Путькалець, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль. Дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільний спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.